пацієнта? З голосу і з гітари. Чуть-чуть менше. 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 Тревер менше. З гітари. З гітари і з голосу. І бойс. Може трошки бас додати? Бас добавить на гітару. Є трошки басу трошки? Добавить, не можу. Раз, два. Менше, менше, менше. Раз, два. О, чудово. Мікрофон теж менше, менше. Наступна. О, так навіть краще набагато стало. А то десь як в кастрюлі якісь. Хто знає, що таке кастрюля? Є в польській мові слово таке. Як називається кастрюля? Посуда. Посуда, баняк. Казан. Ми продовжуємо. Ми дуже раді бачити, що ще хтось прийшов. Люди всі. Ми познайомимося з вами обов'язково. Нам дуже цікаво. І зараз ми зіграємо для вас пісню, яка має назву «Лети над небом». Це пісня про те, що завжди треба мріяти, завжди, скільки б вам років не було, або з ким би ви не були, і що б з вами не було в житті, завжди треба мріяти і літати, да, в думках, в снах, ну, взагалі, це дуже круто. Пісня «Лети над небом».